Сумському міському парку за ініціативи благодійного фонду для українців відродили алею, яка носила назву героїв Другої світової війни. Тепер це пам'яті захисників Сумщини, які загинули під час російського вторгнення. На алеї встановили меморіальну дошку та висадили 16 сербських ялинок. Зараз стартувала акція «1 мільйон пам'яті дерев та життя» в рамках проєкту «Greening of the Planet», до якої долучилися більш ніж 30 країн світу. Ідея цієї акції – покращити екологічну систему нашої країни, взагалі планети в цілому, а також така велика місія – це об'єднати всіх людей задля допомоги Збройним силам України та вшанування пам'яті загиблих. Також в рамках цього проєкту міжнародний штаб збирає кошти на закупівлю 1000 дронів для підтримки наших військових. Благодійний фонд для українців займається продажем сувенірної продукції, а зароблені гроші направляють на потреби Збройних сил України. Ідея відродження виникла близько 3 місяців тому, після відкриття подібної у селищі Ворзель Київської області, розповідає волонтер організації Володимир Назаренко. Головний офіс організації розташований в Ірпені. Проте її засновники родом з Сум, тому вирішили, що така алея повинна бути і в рідному місті. Все таке, ми чекаємо всі перемогу і залишаємо пам'ять уже сьогодні на роки наступних поколінь. Я вже людина така у віці, а сюди будуть приходити діти, внуки і пам'ятатимуть про той подвиг, який зараз робить увесь наш український народ. Після урочистої церемонії відкриття, хвилини мовчання та освячення меморіальної дошки присутні висадили ялинки, і навіть дощ не став їм на заваді. Тепер і в Сумському міському парку буде алея пам'яті захисників, які загинули під час російського вторгнення.